28 серпня в Україні відзначають Успіння Пресвятої Богородиці – одне з 12 найважливіших церковних свят. Найбільшого ж розмаху в плані святкування Успіння набуло на теренах Закарпатської області. Великої святи – це Успіння Пресвятої Богородиці, це її взяття з тілом і душею на небо. Все вона наша мати. Сьогодні таке велике свято, свято Богородиці, яка є не тільки матір'ю свого Ісуса, але і матір'ю всього нашого народу. Традиційне свято нашого народу, так, яке здавна шанували, великий відпуск, прощення гріхів, і всі вірники його завжди відмічають, особливо в Мукачеві. На архієрейську службу Божу запросив мирян і Мукачівський греко-католицький собор Успіння Пресвятої Богородиці. Як грешенька підняла голос з між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають слово Боже». Буди рука твоя на сина чоловіче, важливе це свято і для звичайних мирян. Приходять поодинці чи збираються цілими сім'ями, слухають Євангеліє та преклоняються перед святими образами, щоб доторкнутися до духовного. Я сьогодні себе відчуваю дуже урочисто, піднесено і маю великі надії на те, що молитвами нашими і Матінка Божа допоможе нам досягти того, до чого ми прагнемо, що нарешті на Україні запанує мир, радість, і мої діти і внуки будуть жити краще, як ми, в мирі, в злагоді, в добрі. Всього всім найкращого. Святом вітаю себе, свою родину і всю нашу неньку Україну. Для всіх християн дуже велике свято. Ми всі молимося до Пресвятої Діви, просимо собі здоров'я і велика відповідальність цей день бути тут. А після хресного ходу навколо церкви владика вийшов, щоб зачитати Євангеліє і благословити віруючих, що завітали сьогодні на службу до собору. Бажаю, щоб і завжди ті, які до нього приходять, возносили до Господа свої молитви, свої подяки і отримували силу виповнювати Божу волю. Це бажаю всім християнам, щоб ми були людьми, які шукають волю Небесного Отця.